І всім привіт, друзі, з вами я, GhostRSide. І сьогодні ми разом з вами будемо перший раз грати в Street Fighter. Street Fighter 4 Champion Edition на моєму андроїді. Тому перед початком відео не забудьте поставити лайк, не забудьте підписатися на канал з значком і щось прокоментувати в коментарях. Ну так, let's go. І ось у нас тут катсцена. Бої. Якщо не помиляюсь, цього білого, то що в білому костюмі, його звати Рю. Якщо, звісно, не помиляюсь. Задовго катсцена, звісно, але ладно. О, вертоліт. Нарешті. Ну і зараз будемо з вами грати в Street Fighter 4 Champion Edition. Окей. Та понял. Дайте грати, ёб твою мать. Так, я щось тут трохи не розумію, як тут. Блін, ну це все. Та окей. Блять. Так, ну давайте аркаду. Да, окей. Блять, я чуть не задонат. Мені пока що це не надо. Так, окей. У нас виходить всього лише 4 персонажі. У нас є Рю і ще хтось. Давайте хай буде оригінал. Рю проти Чан Лі. Чертом.
And the battle begins. Fight! Ах ты, блядь! А! Куда ты комбиш? Так, ты куда уже сразу так комбиш? Ух, бляха! Чалі, я тебе знищую. Давай, Ріо, покажи себе. Походу, ти не тільки самий головний в цій грі, а ще й... Ти мій самий любимий персонаж. Улюблений персонаж в Street Fighter. Та бля! Якщо у Brawl Stars мені Кольт найбільше подобається, Mortal Kombat точно не можу приділити, чи Скорпіон, чи Саб-Зіро. Ну, залежить від якої частини. Ну, Street Fighter мені Рю найбільше подобається. Та бляха, ну що з тобою? Як з тобою справлятися, йоб твою мать? Давай! Та бляха! Ще трохи. Давай. Кейо. Готово. Раунд, файнал раунд, файт. Коротше, понятно. Та бляха, що? Як ти... Та бляха! Мене вже через тебе голос ламається. Чо з вами так складно? Такі ще, що я проходжу, блін, аркаду старих частин Mortal Kombat. О, бля. Ти програв, сучонок. Yes, continue. Та що, бляха, я наїжджав Yes, що ти чекаєш? А можна персонажа поміняти? А ні, не можна. Блять, Mortal Kombat краще. А все рівно, окей. Так. Я хочу вже скін поміняти. Так, я ж нажав на синій. Так, окей, чинні. Вибрав. Готово. Поміняли скінчик для Ригу. Та давай, бляха. Давай. Давай, Ригу. Та бляха. Що з вами так складно справлятись? Бляха! Другий раунд, йоб твою мать! Мене слова просто не стримують, розумієте? Мені здається, що удар ногою якось наносить найбільше ХП. Ну, зараз спробуємо ще раз. Йоп твою, ще один у... Да, блядь!
пішла ти. Окей. Блін, просто не розумію. Як ні? Нормально. Нормально виграти в цій грі, бляха, хоч раз. Добре. Добре. Ну, один раз у мене вже майже вийшло, але, блін, та все рівно змогла мене добити. Як вийти? Добре, давайте за цього зіграємо. Гуїл, що, блін? Are you ready? Окей, давайте. Перший раунд. А ти воєнний, якщо не помиляюсь, да? І теж також вирішив приєднатися до битви, да? Звичайно. Так. Чому би і ні? Можете дати в ній якось іншу, а не цю шалаву. Через неї очі не можу перемогти. Да, я виграв. Нарешті перший раз, хоча би перший раунд виграв, нарешті. В цьому, блін, стрітфайтері. Ну коли попередній раз в залі грав в Tekken, п'ятий, по-моєму, то там я... Було досить легко і не стільки складно, як цей сраний Street Fighter. Навіть в Mortal Kombat 3 я теж проігрував багато разів в аркадах цих башнях. Але все рівно я там потім вже доходив далі. І не було такого піздіця, як це. Шукатку переміг. You win. Да? Це правда. Ну поки що оцей самий сильний. Походу. Стоп, а тепер тебе. Що за база? Що ви мені тут прислали? О, бляха! Бляха, що я зробив?
Ебать! Кейо! Сюда! Оце воєнний самий сильний. Гуайл. Цей воєнний гуайл, це для мене самий сильний в Street Fighter. От мені найбільше запам'ятався і мій самий улюблений персонаж у Street Fighter це Рю, а все рівно самий сильний для мене поки що це оцей. Але хоча з другої сторони я вже проігрую. І я другого противника вже також переміг. Так, що далі? Зангу... Що? І мене якісь тут... Не то, що дивні, трохи складні для мене. Ну, це ж перший раз тут, з першого разу ми все можна запам'ятати, але все рівно. Зангіф, да? Хоча цей боксер якось сильніший. Він сказав Польщі. І хто взагалі такий по нації? Бляха! Польща і Побєда? У мене питання, це поляк? Я хоч трохи сумніваюся, що це росіянин. Насправді. Мені щось здається, що цей боксер, да? Мені здається, що він поляк, він з Польщі. Так. Ну давайте спробуємо цю гірку. Чи ні? Перстей. Чонли висіс Чонли. Так, ну окей, давай. О-ла-ла! Та бляха. Так. Сюда. Sorry. This is the final round.
Ні, ну я стопудово програю. Хоча ні. Ну, першого противника за Чен-Лі я вже виграв. Сюди! Африка! Так, я не хочу з тобою битись. До побачення. Да, щось нормально прихворів. Так, окей. Ну, давайте за останнього нашого персонажа зіграємо. За цього поляка. Зангів. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Are you ready? I'm ready, fight! Щось ви такі всі здорові, так скажу. Та бляха! Хоч ти й самий крупний, але ти не самий сильний. Ви мене розочаровуєте. Як вам не соромно? О, сюди. Ну... К.О. Ну, першого противника вже перемогли. Хоча він і не самий слабий, але все рівно. Так собі. Ну, давайте це ще хай буде остання битва, та й можна закінчувати відео. Файт. Сюда. Окей. Thank you.
Так, ну все, перемогли. Так, ну що ж. Думаю, тепер можна закінчувати відео, бо я вже щось задовго записую. Так, ну окей. Так, все, лиши, вже не хочу битися. Все, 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 достатньо на сьогодні. Так. Ну що ж, ми з вами грали в Street Fighter 4 Champion Edition. І тоді з вами був я, Стерсайд. І тому не забувайте ставити лайки, не забувайте підписатися на канал з дзвіночком і ще це прокоментувати в коментарях. Ну так, досить непогано, але складновенько. Дуже складно. Ну, як для мене. Перший раз складно, тому побачимо своїх відео, тому всім бувайте.